Оскільки в нас зараз в Дахабі такий лайтовий режим, тобто ми не їдемо щодня на далекі відстані, то стараємося щодня зранку хоч якийсь актив включати. Ось зараз наше сімейство вибралося побігати і трошки пофрідайвити, позанурюватися в морі. 7:50, вже навіть досить пізно, бо сонце вже десь високо піднялося. Одягаємо кросівочки і погнали. В рюкзаку наші маски, тому я сьогодні з рюкзаком. Отже, виставляю біг, щоб розуміти, скільки кілометрів ми пробіжимо. Там має намальовано помаранчевим. Угу. Все, 1, 2, 3, гоу! Сьогодні спершу біжимо вулицями, а потім вибіжимо на море, на набережну. Ще вчора ввечері ми зайшли в додаток Вінді, подивилися, яка буде сьогодні, завтра і післязавтра погода, і зраділи. Бо тут написано, що сьогодні доволі легкий вітер у порівнянні з іншими днями, і Дахаб взагалі вважається вітряною місциною на планеті Земля. Тож ми зраділи, що сьогодні мало вітру, і відштовхуючись від цього, ми собі плануємо наші вилазки, ми так називаємо. Тобто, що сьогодні ми будемо дивитися, чи, наприклад, де ми сьогодні будемо пірнати. І оскільки ми ще не були в лагуні, і всі нам радять поїхати туди попірнати, особливо коли не буде вітру, або він такий помірний. Ну зараз я вважаю, що взагалі нема вітру. А такі ледь гойдає дерева, але в порівнянні там з вчора, коли так от носить, то це взагалі без вітру. І тому сьогодні ми вже зібралися, спакували наші ласти, маски, і ми їдемо в лагуну дивитися, яке там підводне царство. Насправді, на пляжі Лагуни ми вже були в один із вечорів, але для дослідження підводного світу найкращою є денна пора. Тож сьогоднішнім плаванням ми продовжимо знайомство з численними місцями для пірнання в Дахабі. У мене сьогодні було полювання на рибок. Коротше, я заплила дуже-дуже далеко. Ну, я десь плавала хвилин 30, взагалі не знімаючи маску, трубку, зараз просто все пересохло. Але там мають бути такі кадри, я сподіваюся, бо якщо ця камера не зняла те, що я там знімала, то я дуже засмучуся. І були моменти, коли я отак просто впритул до рибок і за ними плила. І вони такі: що ти хочеш? Що ти хочеш? Що ти хочеш? Я така: та нічого, я трошки познімаю. Як тут класно! Ви подивіться на цей колір. Тебе тут понатискувало, я бачу, маска тисне тебе? Дуже. Ну, бо я її дуже міцно так пришпилила. Але то так має бути, напевно. Так? Ну, я не знаю, але мені не затікала вода. Єдине, що от через трубку я ж вдихала це солоне повітря, сухе і солоне, і зараз мені так хочеться пити, треба попити. Фу. Ласти, капець, як в них тяжко. Ну, я не скажу, що там були отакенні рибини, деякі були зовсім такі малюсінькі, але вони такі класні, такі. І ще сьогодні в мене було полювання на чорних рибок маленьких. Я їх штук 5 знімала, так дуже-дуже близько. І вони такі не дуже бояться, вони так типу: ну добре, знімай, то я їх познімала. Ми трохи взяли їжі з собою, аби зробити пікнічок. Всі готові вже його і робити. Та ось тут будемо сидіти. Добре, але трошки посувайся, я сяду біля тебе. А, ти хоч тут? Добре, я піду сюди. Що у нас тут є? Я з тобою. Дивися. У нас є... Ні, треба трошки посунутись, щоб я тут їжу клала. І щоб пісочок. У нас тут є такі палички.
Бачиш, у нас тут є така намазка, авокадо і помідор. Ой, ні, це яблучка. Ось така намазка. Тримай. Тут дуже багато дітей, які продають всякі там браслетики, просто ж не можна усіх все купляти. Інколи я їх чимось пригощаю, оце ж кажуть, дай нам оце. Кажу, яблуко, ні, фісташки. Пригостили їх фісташками. Так, ми ходимо снорклити в різні місця Дахабського узбережжя майже щодня. Для нас це стало не лише чудовим способом відпочинку, але й можливістю більше пізнати тутешній колорит завдяки випадковим знайомствам. Ось так тут в лагуні продають місцеві хлопці каву. Просто на величку у нього там все є для того, аби зробити каву, і за 20 фунтів ми можемо її купити і попити. Ну а після холодної водички, бо сьогодні як не крути, водичка. Ні, просто я довго снорклила, 40 хвилин десь, то тепленьке хочеться випити. Місцеве велокафе. Coffee cycle. Yeah. COFI in wrong way. Що цікаво, Ахмед теж веломандрівник і вже проїхав не 1000 кілометрів тут по Єгипту. І він нам сказав цікаву інформацію, що він і його друг проїхали від тої частини основної Єгипту, тобто від Каїра, Олександрії, сюди до Синаю, до Шарм-ель-Шейху і Дахабу на велосипеді. Тобто не все так безнадійно, і це означає, що, можливо, нам теж варто це спробувати, попри те, що багато велосипедистів кажуть, що поліція не пускає і не хоче дозволяти іноземцям подорожувати на велосипедах. Привіт, друзі! Я купив морквини і тепер йду в свою хатинку. І я зараз буду їсти морквини. Вони з олійкою і сіллю. Смачні. Що ти робиш? Я мішаю олію з тістом і буду сам смажити млинці. Сам? Так. Вау! Ти вже вмієш сам це робити? Ні, буду вчитись. Ага, зрозуміло. Ну добре, давай, ми подивимось. Я думаю, що це буде дуже смачно. Так. Давай. Чик. Чик. Давай, потримаєш. Береш і кидаєш. Добре. А скільки? Кидай. Мішаємо. Ну, давай. Добре, тепер клади. Тепер ми зробимо їх трошки Я. пласкими. Так. Подивимося, як цей перший прожариться. Все, потім ми чекаємо, що з цього вийде. Трошки зменшимо. А чому не можна такі широкі млинці? Бо в нас не було достатньо Тіста? борошна, і ми зробили трошки інший вид. Ну так. Зараз ми будемо. Наступного разу купиш 3 пачки борошна і будуть в нас млинці, як ми їли на обидку. Намалювалася вечірка така сьогодні, тобто я її організувала. Пікнік в горах в честь повного місяця. Погнали, бо нас вже всі чекають. Так, все взяли, хлопці? Зараз я візьму ще свій інструмент. Добре.
Добре, взяв Марко свій інструмент. Чик-чик, я барабан взяла. Це ж На краєчку Дахаба ми доїжджаємо до будинку наших друзів-ярмоленків, звідки вирушимо далі вже більшою компанією. Велосипеди ми залишаємо тут, далі це буде пішохідна прогулянка. Тут до нас приєднуються нові друзі Костя та Оля з дітьми, а також вже знайома вам Ксюша з донечкою Лукерією. Аби зробити пікнік в пустельній місцевості, ви мусите тягти з собою не лише воду, а й дрова. За 1,5 кілометра від Дахабу ми потрапляємо в долину між горами, де на десятки кілометрів лише пара маленьких дерев. Ми прийшли до нашого місця призначення. Тут у нас буде пікнік, але спершу ми підемо каньйоном. Можливо, навіть на гору, подивимося, як сонце зайде, вийде прекрасний місяць, і тут будемо потім хамкати. Я знаю, що тут між горами є такий каньйон, який веде, в принципі, в такий глухий кут, але якщо далі піднятися, то можна піти на гори. Привіт! Я не знаю, чи всі зможуть піднятися, коли настане той глухий кут, але по каньйону точно всі зможуть пройтися. Тож зараз я веду групу наших друзів каньйоном. До місця пікніка ми повернулися вже в темряві, під прекрасним повним місяцем. Ще пару годин ми насолоджувалися цим атмосферним місцем в чудовій компанії. Є ще чай, кому наливати? Мені Ще одну містичну історію розказати, коли можна буде? А давай Володя ще доставимо. А у вас є горнятка? А тепер кілька слів про нашу творчість в Дахабі. Оскільки ми ще й музиканти, то вирішивши залишитись тут на 2 місяці, ми подбали й про можливість робити репетиції і навіть записувати нову музику. Отже, ось наша імпровізована студія в хаті, яку ми зробили в одній із кімнат. Основний принцип тої роботи, яку ми тут зробили, це понавішувати якомога більше тканин, матерій на стіни для того, щоб заглушити ту луну, яка тут лунає зазвичай в порожніх кімнатах. І отже, як бачите, навіть матрас виконує цю функцію поглинача вібрації, коливань повітря. Так само тут простирадло, тут різні одіяло. Ковьор на стіні, як має бути в найкращих традиціях. Ковьор? Ковьор? Звідки це слово? Килим. Ярина не розуміє стьобу, але то таке. Отже, що в нас тут є в студії? Звісно, засоби дуже-дуже мінімальні, оскільки ви розумієте, що, будучи веломандрівниками, неможливо там перевозити з собою все звукозаписне обладнання, але дещо в нас таке є. Ну, звісно, це мікрофон, і зверніть увагу на стійку мікрофону, яку ми зробили з нашого штативу для камери.
Отже, з інструментів ще маємо ось такий непальський барабан, який їде з нами ще з Непалу з 2015 року через півсвіту. Тайшокото рідне, яке теж завжди з нами на всіх наших концертах і на альбомах також звучить. Єгипетська рабаба, дуже колоритний інструмент, який ми вже придбали тут. Флейта, дримби гуцульські, ну і основний наш інструмент. Ні, не цей, насправді. Ось він, комп'ютер. Тому що комп'ютер допомагає нам, як можна сказати, третій учасник гурту звучати повноцінно, оскільки в нас тільки 4 руки, а він додає нам більше можливостей. А ще у нас сьогодні у Фолькнері відбудеться перший в нашому житті концерт в Дахабі. На 12:30, через годину, трошки більше, у нас саундчек. Увечері о 5:00 концерт в одному з ресторанів. Ну а зараз ми з Володією ще будемо трошки готуватися, репетирувати, там, як оцю пісню зробити кращою, а як то ще кращою. Так, отут наш список пісеньок на сьогодні. Ну, ми його, звісно, на концерт зробимо гарнішим, але зараз на репетицію ось тако. Кладемо перед Володю, він буде дивитися, що за чим, Щоб не переплутав. щоб не сплутав, бо він може сплутати і потім казати: ми так не домовлялися. А у мене є доказ, список. Коротше, досить говорити, час працювати. Купала, наивана, купала, наивана, купала, наивана, купала, наивана. Сьогодні Івана, завтра купала, наивана. Всі наші інструменти і обладнання ми вмістили ось в таку дорожню валізку, і я вирушаю пішки до клубу. Очки, мариночки, купала, наивана. Грають русалочки у річочки, купала, наивана. Ось зараз ми в ресторані Sea Action, де буде в нас сьогодні вечірній концерт. Це доволі маленьке приміщення на 2-му поверсі, а сцена розташовується на даху сусіднього будинка. І ось тут ми зараз будемо розкладатися, підключатися і робити саундчек, пробувати звук. А знаєте, що дуже важливо для мене, як для вокалістки, перед тим, як почати співати? Знаєте? Поки ви думаєте, я зараз вам скажу. Це випити гарячий чай, і особливо, якщо він з імбиром, і лимоном, і медом. Зв'язки розігріваються, і вони вже готові до того, аби видавати голосові якісь звукові ефекти. Я не співаю, я видаю звукові ефекти. Щоб потрапити на сцену, нам треба перелізти ось стіну і перестрибнути ось цей проміжок між будинками. Що я зараз і буду робити. Оп. Ось так. Це для кого дзвіночки, Марко? Для мами. А мені маленькі. Завершили саундчек, ну а зараз час трошки відпочити вдома і вдягати образи. Йдемо грати концерт в Дахабі. Наші інструменти вже там залишилися після саундчеку. Ми зараз вдома нарядилися, прикрасилися і готові йти грати концерт. Вчора до 12-ї ночі вибирала собі сукню в місцевих бутіках в Лайтхаусі. Яка я була щаслива, що знайшла оце чудо. Так, дивимося, значить, Соні, це вже хорошо. Сподіваюся, ця квіточка не впаде. Без неї концерту не буде.
City.